Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Третя вища нагорода зимової дефлімпіади здобута сумчанином Дмитром Можаєвим. Дві перемоги баскетболістів Сумди у першості України над Дніпром 2-2 з Дюшор номер 5. Результати біатлоністів Сумщини на змаганнях розіграшу Кубка світу і Кубка Міжнародного союзу біатлоністів. Результати сумчан на змаганнях розіграшу Кубка області з легкої атлетики і прізвища нових рекордсменів України на змаганнях скороходів на честь Володимира Голубмічо. Результати футзальних матчів за участі команд Сумщини – от про що. І, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Грудень поточного року добре запам'ятається як гравцям баскетбольної команди «Сумдеу», так і численним оболівальникам політехніків потужним ривком, який команда Ярослава Ковальова здійснила у матчах 5, 6, 7 і 8 турів першості України у вищій лізі. Дві виїзні перемоги над чинним на кінець листопада лідером групи 1 Маріуполем. Обмін перемогами у домашніх матчах з харківським політехніком. Виїзний успіх у двох матчах проти кременчуцького Кременя КДЮ США 2. І от у гості до сумчан завітав Дніпро 2-2 з Дюшор номер 5, який нещодавно позбавив політехніків кубкових сподівань. П'ятничний матч почався локальним успіхом господарів у першій чверті 19-14. Потім сумчани додали до цього ще 8 очок переваги, вигравши другий період 26-18. Відпочивши, підопічні Ярослава Ковальова шокують дніпрян розгромом у третій чверті 31-12 і доводять справу до логічного завершення у заключному ігровому відрізку 17-15. Тож у підсумку вельми переконливі 93-59. Наступного дня Дніпро 2-2 з Дюшор номер 5 довів, що приїхав до Сум не на прогулянку, поступившись у стартовому відрізку лише одним очком 25-26. Але у подальшому сумчани сконцентрувалися, активніше атакували кільце гостей, вигравши другу 10-хвилинку 25-16, третю 27-20 і дозволивши собі трішечки розслабитися у заключній чверті, поступившись дніпрянам 16-17. 94-78 і друга поспіль перемога баскетболістів Сумдеу, яка, не повірите, вивела політехніків з 24 очками на другий рядок турнірної таблиці групи 1 вищої ліги. Попереду сумчан Криворізький КНУ КДПУ Прометей 2 з 27 очками після тих же 14 матчів, позаду Харківський політехнік, відстаючи на одне очко. Матчі наступного 9-го туру першості України мають відбутися 11-12 січня, а прийматиме сумчан Новомосковськ, у якого 15 очок після 12 матчів. 10-й тур теж виїзний для політехніків, а вдома Ковальов і компанія гратимуть 31 січня 1 лютого проти чинного лідера групи 1 Криворізького КНУ КДПУ Прометея 2. Вихованець Сумського центру «Інваспорт» лижник Дмитро Можаєв до двох нагород вищого ґатунку дефлімпійських ігор, які приймає Італія, додав ще одну. Цього разу на дистанції 10 кілометрів переслідування вільним стилем. Бронзовим призером дефлімпіади став ще один вихованець Сергія Харченка Руслан Денисенко, і доля його медалі визначалася за допомогою фотофінішу. Як я інформував вас у попередній програмі, 25 січня має відбутися файт уродженця шостки Івана Редкача з 31-річним американцем Денні Гарсією, чемпіоном світу за двома версіями WBC і WBA у двох вагових категоріях, статистика якого на професійному ринзі вельми вражаюча – 35 перемог, з них 21 нокаутом і лише 2 поразки. «Я маю вийти в ринг і яскраво перемогти», – відзначив Гарсія – одразу після визначення дати поєдинку, аби зупинити зухвалого українця. Знаю, що Редкач вже не раз торкався сідницями канвасу і докладу максимум зусиль, аби він зробив це ще раз на моїх очах. Він шульга, і це на мою користь, бо я маю добре підготуватися до наступних переможних зустрічей з боксерами такого стилю. Кінець цитати.
Третій етап розіграшу Кубка світу з біатлону у французькому Анесілі Гран-Борнан не порадив вболівальників успіхами представників Сумщини. Кращий результат у чоловіків – це 29-те місце Антона Дудченка у пресюті, і він вже показав 31-й результат у спринті з помітним відставанням від переможців у цих номерах програми. Що ж до жінок, то Віта Семеренко 22-га у пресюті і 50-та у спринті. Валентина виступила ще гірше – 38-ме місце у спринті і 55-те у гонці переслідування. Австрійський Обертілах – третій етап розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів. Сумчанин Богдан Цимбал з бездоганною стрільбою посів вельми пристойне 5-те місце у спринті, а от у короткій індивідуальній гонці фінішував з 21-м результатом, припустившись 4 промахів на вогневих рубежах. Андрій Доценко у цьому виді програми 13-й, схибивши у стрільбі тричі, а у спринті з 2 пострілами у молоко – 14-й. А от уродженки обласного центру Анастасії Міркушиної 2 нагороди – срібна у короткій індивідуальній гонці з відставанням менше хвилини від Штефані Шерер і бронзова у спринті – 1 промах і плюс 17 секунд до результату Джоанни Скотхайм. Додам, що 4-те місце у студентки педагогічного університету Юлії Журавок, яка програла Меркушиній 0,1 секунди. У одиночній змішаній естафеті Меркушина і Цимбал стали 4-ми, програвши німецькому дуету хвилину і 14 секунд. Відзначу результати кількох наших земляків на змаганнях відкритого розіграшу Кубка Сумщини з легкої атлетики, який відбувся 18 і 19 грудня. Серед дорослих Володимир Супрун третій у бігові на 50 метрів 6,1 секунди, програвши 0,01 Станіславу Коваленку з Дніпра і 0,04 чернівчанину Максиму Кузіну. Сумчанин Олександр Погорілко виграв біг на 400 метрів 48,92 секунди, випередивши Ярослава Демченка, у якого 49,20. Останній відзначився перемогою на 200-метрівці 22,32 секунди. Сумчанин Валерій Буян став переможцем у бігові на 3000 метрів, розмінявши 9 хвилин 8,55,48. Ігор Мусієнко виграв змагання штовхальників ядра 17 метрів 88 сантиметрів. Переможний дубль серед дівчат у Діани Гончаренко 400 метрів 59,30 і 200 метрів 25,99 секунди. А Максим Штакін порадував перемогою у бігові на 200 метрів з виконанням нормативу кандидата у майстри 22,90 секунди. Змагання скороходів на честь Володимира Голубничого відбулися в обласному центрі без очікуваного ажіотажу, адже кількість учасників у більшості видів програми була вельми низькою. Тим не менш, волинянка Валерія Шаломицька порадувала рекордом України на дистанції 3000 метрів серед дівчат віком до 16 років 13:42.52. Для порівняння, переможниця у цьому ж виді програми серед 18-річних дівчат, її землячка Катерина Токарчук, подолала дистанцію значно повільніше 15:09.36. Ще один рекорд України у ходьбі на 5000 метрів серед молоді віком до 23 років встановив студент СумДУ Едуард Забуженко з Київщини – 18 хвилин 53 і 77 секунди. Сумчанка Юлія Балим у цій же віковій групі перемогла з особистим рекордом 23:53.79. А рекордсменка України на 20-ці, срібна призерка чемпіонату Європи і бронзова чемпіонату світу, киянка Людмила Оліновська, яка повернулася на доріжку після завершення 4-річного терміну дискваліфікації за порушення антидопінгових правил, подолала 5000 метрів за 21 хвилину 28 і 47 секунди. Двадцятого грудня відбулося жеребкування пар учасників матчів на стадії 1/8 фіналу розіграшу Кубка України з футзалу. Скажу відверто, що сумському футцентру СумДУ пощастило, бо суперником команди Івана Скицька став єдиний клуб другої ліги – львівський «Максимус». Перший матч для сумчан буде виязним, і він має відбутися 18 січня. Повторний поєдинок в Сумах запланований на 8 лютого. Ну а тим часом в чемпіонаті України футцентр СумДУ 22 грудня зіграв домашній поєдинок 12-го туру проти Кардинала Рівне і поступився з рахунком 2-3.
Усі голи відбулися у першому таймі, другий був напрочуд напружений, але рахунок до сирени так і не змінився. Це 7-ма поразка сумчан у 10 зіграних матчах. З 5-ма очками команда Івана Скіцька на передостанньому 8-му місці турнірної таблиці екстраліги. 13-й тур для наших футзалістів виїзний. 11 січня їх прийматиме столичний Хіт, а наступний домашній матч футцентр Сумдеу зіграє останнього уікенду січня, приймаючи одноосібного на сьогоднішній день аутсайдера одеського епіцентра КА «Авангарда». Першої поразки у сезоні зазнав роменський рятувальник у домашньому поєдинку 6-го туру першості України у першій лізі з Детрейдингом з Миколаївки на Донеччині. Ігор Салівон і компанія були биті 5-1. Переможець цього матчу став одноосібним лідером, випереджаючи рятувальника на 3 очки. У наступному 7-му турі 10 січня наступного року у роменчан не менш серйозний суперник. Їх прийматиме третій на сьогоднішній день команда першої ліги «Тиврівський Володимир». Футзал – першість України у другій лізі. Сумихімпром СДПУ Кременчуці зазнає нищівної поразки 1-7 від геології і з 3 очками посідає другу сходинку турнірної таблиці групи 4. У групі 6 дебютант другої ліги «Тріумф Сігма» програв 1-5 «Лекс ВСК Сумбут». Тож на сьогодні у трьох команд технології «Лекс ВСК Сумбут» і «Агросвіта Футцентра Сумдеу-2» по 3 очки. Але перші і треті зіграли по одному матчу. Тим часом набирає обертів зимовий чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини. У дивізіоні «Голд» цілком сенсаційною можна вважати перемогу «Стар Пепперс» у перенесеному матчі 4-го туру над «Агросвітом» футцентром «Сумдеу-2» з рахунком 2-1. Що ж до туру 5-го, то «Сумиобленерго» був розчавлений комсервісом з непристойним рахунком 9-0. «Сумихімпром» СДПУ вдалося приборкати кривдника «Агросвіта» футцентра «Сумдеу-2», хоч і з мінімальним рахунком, але перегравши зіркових перців 1-0. «Феміда Граном» у боротьбі здолала спротив студентів-іноземців «Сумдеу» 7-3, а «Спартак», граючи весь другий тайм 5-ма польовими з надією на диво, спромігся за 2,5 секунди до сирени зрівняти рахунок у матчі з технологією 3-3. Найцікавішим же протистоянням туру став безумовно матч «Агросвіт» «Фудцентр Сумдеу-2» і «Лекс ВСК Сумбут». Для останнього одноосібного лідера турнірної таблиці це шанс зміцнити свої позиції, для першого нагода підвищити свій 4-й проміжний рейтинг, який навряд чи влаштовував команду. От саме «Агросвіт» футцентр «Сумдеу-2» і почав реалізовувати свої наміри. На 9-й хвилині Дмитро Ігумнов, одержавши м'яча, хоч і недовго, але вагався, чи бити самому, чи віддати пас партнерам. Не помітивши нікого на кращій позиції, ризикнув і тим самим погіршив статистику стража воріт «Лекс ВСК Сумбут» Шаміля Абдулаєва, який вельми емоційно сприйняв цей воротарський косяк. На 14-й автором другого голу у цьому матчі став універсал «Лекс ВСК Сумбут» Володимир Торба, але рахунок не зрівнявся, бо це був автогол. Що й казати, завдання для помаранчевих доволі складне. Невдовзі після перерви його ще більше ускладнив Дмитро Ігумнов оформленням дублю, скоригувавши виконання стандарту партнерами по команді. А за хвилину рахунок вже 4-0 після голу Костянтина Ковтанюка і Шаміль Абдулаєв, схоже на те, вже подумки йде на воротарську пенсію. Одразу після цього «Лекс ВСК Сумбут» у атаках грає 5-ма польовими і в одному з епізодів досягає успіху. Євгена Сайка не помітили за спиною кіпера, і він скористався нагодою розмочити сухий рахунок 4-1. Але захоплюючись численними передачами до вірного, помаранчеві пропускаються 2 прикрих помилок. На 43-й хвилині кіпер «Агросвіта» футцентра «Сумдеу-2» Єгор Синіцин реабілітувався за прикру помилку, спрямувавши м'яча у незахищені ворота суперників, і це 5-1. А на 45-й хвилині «Лекс ВСК Сумбут» у такий же спосіб був покараний Владиславом Таранченком, який і встановив остаточний рахунок у матчі 6-1. Принципова перемога «Сумихімпрома» СДПУ над зірковими перцями вивела команду Володимира Гладова і Ігоря Кравченка в лідери турнірної таблиці. «Агросвіт» футцентр «Сумдеу-2» хоч і лишився четвертим, але впритул наблизився до чільної трійки, хоча як і лідер зіграв на матч більше технології і «Лекс ВСК Сумбут».
Матч останнього з лідером дивізіону «Голд» Сумихімпромом СДПУ і буде центральною подією заключного у поточному році туру, матчі якого заплановані на 28 грудня. Транспортне дербі «Сервіс Люкс Автомобіліст» стало найцікавішим протистоянням сьомого туру у дивізіоні «Сільвер». Останньому, аби не втратити контакту з «Явором» і «Оріоном», які були попереду на 3 очки, треба було неодмінно перемагати. Таке ж завдання стояло і перед «Сервіс Люкс», який двічі залишав майданчик переможеним і не планував зробити цього утретє. Обидва суперники доклали максимум зусиль, аби досягти бажаного результату, але усі створені голові моменти у першій половині матчу були зведені на нівець чи то відмінною грою стражів воріт, чи то відсутністю фарту у грі універсалів. Слід відзначити, що «Сервіс Люкс» мав значно більше варіантів для взяття воріт, але на табло, на жаль, відображають кількість реальних голів. Забігаючи наперед, скажу, що гравці «Автомобіліста» забили у цьому матчі двічі. На 37-й автогол записав до свого активу, даруйте пасиву, Сергій Удодик, чим несказанно підняв настрій гравцям «Сервіс Люкс». Але минуло менше хвилини і настав момент істини. Владислав Захарченко встановив і рівновагу, і справедливість, зрівнявши рахунок. Тож розійшлися миром, обмінявшись голами і записавши по першій нічиїй у зимовому сезоні. У інших матчах шостого туру найпопулярнішим рахунком у дивізіоні «Сільвер» був рахунок 4-2. Саме так «Явір» переграв «Тріумфа Сігму», лідер здолав спротив «Мединса», а «Форза» змусила заплакати Ярославну. «Олімпік Меліос» тричі забив сучаснику «Лібра», пропустивши лише раз, а «Арсенал» і «Оріон» розійшлися миром, оформивши по 4 голи, і це справжня сенсація. Осічка Оріона у матчі з одноосібним аутсайдером вивела краснопільського Явора у одноосібні лідери з 19 очками, а Олімпік Меліос спромігся наздогнати автомобіліста, якого загальмував «Сервіс Люкс». Як на мене, то центральних матчів у сьомому турі буде 2. «Сервіс Люкс» спробує налякати Явора, а Олімпік Меліос і автомобіліст з'ясовуватимуть між собою, а хто ж зійде на проміжну 3-ю сходинку турнірної таблиці. Відбулося жеребкування пар учасників чвертьфінальних матчів розіграшу Кубка України з футболу, до яких пробилися 5 команд Прем'єр-ліги, 2 з першої і Липово-Долинський Альянс, який представляє Сумщину у 2-й лізі українського футболу. Тож суперником Альянса став Маріуполь, якого липово-долинці прийматимуть у Сумах 4 березня. Фінал кубкового турніру запланований на 13 травня і відбудеться він в Тернополі. Тож на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину 3-ї декади грудня 2019 року. Я нагадаю вам, що це і усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить у ефір за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись на нашому сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Наша наступна зустріч у ефірі АТВ відбудеться вже у новому олімпійському 2020 році. Бувайте!